Отже, 21 липня відбудуться дострокові вибори до Верховної Ради. Указ про це вже підписав президент. Його оприлюднили на сайті глави держави. Зранку Володимир Зеленський зустрічався із головами парламентських фракцій. Після майже 4 годин перемовин ті заявили, хоч дочасні вибори призначено з певними порушеннями Конституції, участь у них братимуть. Про все докладніше Вікторія Бойко. 9 ранку адміністрація президента в облозі журналістів. Чекають на голів парламентських фракцій, яких з вечора запросив президент. На консультації щодо дострокових виборів. Лідер радикальної партії з'являється на велосипеді. Ми йдемо до парламенту для того, щоб не дати реваншу регіоналів. Вже з будівлі адміністрації Олег Ляшко починає відеотрансляцію. Зараз ви маєте ексклюзивну, унікальну можливість із середини побачити, що відбувається в адміністрації президента. У кадрі зал засідань та голови фракцій, які чекають на президента. Віталій, ти не проти, щоб йшла пряма трансляція? Це нормальна демократія. Дякую. Максим, ти не проти, щоб йшла пряма трансляція? Завжди до відкритої влади. Дякую. Артур, ти не проти, щоб йшла пряма? Повністю підтримую. Гласності не вийшло. Охорона вимагає здати телефон. Ляшко шукає вихід. Відходьте, слухайте, блін. Значить, подивіться, що відбувається. Вони просто позбавляють можливості пройти і зустрітися із президентом. Я попробую пройти через другі двері. Вони тут зачинені. Відкривайте двері. Я сказав, відкривайте двері. Володимире, будь ласка, я хочу на консультації. Аж за 4 години керівники фракції з'являються перед журналістами. Кажуть, виборам бути, хоч і з порушенням Конституції. Очевидно, що сьогодні новообраний президент хоче скористатися своєю високою довірою і розпустити парламент, щоб, користуючись цим рейтингом, там сформувати нову владу. Блок Петра Порошенка «Солідарність» готовий до дострокових парламентських виборів і обов'язково буде приймати в них участь. В тому, що стосується юридичного аспекту, так, є порушення Конституції. Напередодні інавгурації фракція «Народний фронт» вийшла з коаліції. З цієї миті розпускати парламент не можна, принаймні місяць. Тому дочасні вибори лідер фракції Максим Бурбак називає сумнівними. Але на них все ж таки підуть. Вчора він приймав присягу як гарант Конституції. В Конституції України чітко прописані в статті 90 підстави для розпуску Верховної Ради. Жодної підстави я не вбачаю. Безумовно підтримала президента Зеленського лише лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Цей парламент мусив бути розпущений, тому що він вже не працював в легітимній правовій сфері і взагалі він займався ситуативним лобізмом, корупцією, прийняттям законів на користь тих людей, які за рахунок держави збагачувались. І вся ця Верховна Рада останні роки роботи без коаліції базувалася виключно на корупційних змовах за лаштунками. Дострокові вибори можуть відбутися за новими правилами. На зустрічі президента обговорювали відкриті списки, скасування мажоритарної системи, зниження прохідного бар'єру до 3% та заборону переходити з фракції в фракцію. Якщо раптом тушки захочуть тоннами переходити з однієї фракції в іншу, їм треба це заборонити. Але це вже викликало дискусію, тому що завжди тушки є вигідними для тих, хто маніпулює і користується владою у власних інтересах. Позачергова сесія може відбутись вже у середу, запевнив радник Володимира Зеленського Андрій Богдан, якого називають чи не головним претендентом на посаду голови адміністрації президента. Тож вибори тоді будуть 21 липня. Ми бачимо для себе найбільш допустиму дату проведення голосування 21 липня 2019 року. А яка підстава? На сьогоднішній день іде ще консультації з Центральною виборчою комісією щодо процедур самих виборів. Є розуміння, що, можливо, будуть проголосовані зміни до закону про вибори народних депутатів, які будуть скасовувати мажоритарну систему вибору народних депутатів і залишиться лише пропорційна партійна система. За що саме голосуватимуть обранці щодо виборчих правил, вирішуватимуть на зборах фракцій. Не виключено, що оберуть нових очільників силових структур, МЗС та навіть Національного банку, як пропонує Юлія Тимошенко. Також на позачерговій сесії мають право прийняти і відставку очільника Кабміну. Вікторія Бойко, Максим Кондратенко, Заман, АТР.